ООН на запит Росії обговорить сьогодні військову допомогу для України. Засідання розпочнеться о 17-й годині за київським часом. РФська делегація вкотре намагатиметься засудити постачання західної зброї для української армії. Засідання з цієї теми РФ скликає майже щомісяця, нагадуємо, попри те, що представники секретаріату Організації Об'єднаних Націй та члени Радбезу наголошують на законності поставок зброї до України і вказують, що Росія сама активно ввозить боєприпаси та озброєння з Ірану і Північної Кореї. А ще товариство має розпочатися, чи мав розпочатися о 15-й годині за київським часом у форматі Рамштайн. Товариство про це повідомили у Пентагоні. Зустріч контактної групи з питань оборони України відбудеться в форматі онлайн. І це буде вже 22-е засідання з моменту створення міжнародної групи у квітні 22-го року. Участь у ній беруть міністри оборони та начальники оборонних відомств майже 50 країн світу. З Рамштайну і почнемо. Анатолію, чого очікувати? Ви аналізували попередній порядок денний і попередні наші перспективи. Якщо аналізували, то наскільки вони оптимістичні і в чому саме? Ну, давайте почнемо з того, що у нас є там 8 контактних груп щодо надання ППО, щодо надання тяжкого озброєння, наприклад, там ракети, самольоти, танки, тобто кожний кейс, по якому зараз працює ця група. Знов таки, очікувати, наприклад, оприлюднення більшої інформації ми гарантовано цього не отримаємо. Поверхнево зможемо отримати інформацію, що там, наприклад, посилення систем протиповітряної оборони, або там щодо літакової коаліції, можливо, там надання ще додаткового обладнання, яке зможемо, після котрого ми точно зможемо експлуатувати більш ефективно літаки F-16. Тому насправді хотілося б зазначити, що головна мета зараз, мабуть, все ж таки посилення протиповітряної оборони, тому що є проблематика в цьому напрямку. Ми бачимо і зміну з боку Росії варіантів застосування обстрілів. Тобто ми бачимо, що більше стало бити балістичними ракетами. Навіть за рахунок пострілів крилатими ракетами ми бачимо, що ці постріли здійснюються по одному місцю, що суттєво навантажує наші сили. І тому треба посилювати безпосередньо систему протиповітряної оборони за рахунок, наприклад, отримання таких систем, як Петріот, і за рахунок, знов-таки, отримання літаків, які дійсно зможуть суттєво покращити наші можливості. Але я би, мабуть, ще підіймав питання щодо, наприклад, можливості застосування засобів зброї, західної зразків зброї по території Російської Федерації. Чому це важливо? Тому що ми бачимо гарний приклад на вигляді удару по Джанкою. Знов-таки, давайте по Більбеку. До Більбека взагалі дуже гарне попадання по двом літакам Міг-31, що суттєво спростовує інформацію з російських пабліків, начебто їхні системи РЕП можуть впливати на ракети західного зразка, і вони становляться неточними. Ми бачимо чітке попадання в кабіну літаків, що призвело до гарантованого їх знищення. Тобто не між літаків, не між якихось частей, і додатково удари по нафтовому складу, що унеможливує зараз використання цього аеродрому Більбеку як аеродрому підскоку для того, щоб, наприклад, літаки могли приземлитися, дозаправитися, знарядитися озброєнням і полетіти далі, як вони робили це, стріляти по Одесі або Миколаївщині, або по нашій південній частині. Тому насправді, знов таки, ми кажемо про те, що у нас є гарний приклад використання комплексних засобів по території тимчасово окупованого Криму, і ми можемо казати, що так якісно ми зможемо вибивати важливі точки на території Російської Федерації, які займаються забезпеченням, так би мовити, постачанням логістичним для того, щоб наповнювати свої збройні сили на, допустимо, зброєю чи там якимись комплектуючими. Тому за рахунок саме таких ударів ми зможемо суттєво зменшити ці можливості і почуємо вже від росіян жести доброї волі, коли вони будуть вимушені відходити, тому що не буде постачання. Але про це треба казати. Ми бачимо, що Франція вже починає казати про можливості застосування засобів з західної техніки. Ми бачимо Британія, яка про це заявляє. Ян Столтенберг свого часу зазначав, що Україна зможе використовувати літаки F-16 по стратегічних об'єктах Російської Федерації. Тобто є позитивна риторика з боку наших західних партнерів. Але
це треба добиватися, це треба казати і проводити приклад, що в принципі ми робимо гарні БПЛА, вони долітають там за Алабугу, але при цьому нам треба суттєво посилювати наші можливості за рахунок там більш суттєвих ударів. Ну і власне, в принципі, ми бачимо, що росіяни теж не стоять на місці. Вони от зараз, наприклад, передислокували більше своїх стратегічних літаків до Оленя, розуміючи, що це 2000 кілометрів, які буцімто можуть їх врятувати від можливих ударів з нашого боку. Тут спасибі за думку. Толю, не можу вас не запитати, не поставити два питання, які люди ставлять дуже часто. Вони, ясне діло, що для вас будуть купувати своєю новизною їх формулювання, але так чи інак, людям дійсно це цікаво з огляду принаймні на спілкування. Питають, так в чому ж, в принципі, основна складність для того, аби дістати від західних партнерів такі якнайшвидше ті засоби ППО і Петріоти, зокрема, про які ми ведемо перемовини, і так не просто в ряди годи нам вдається їх залучити. Це політичне питання чи питання іншої площини? Я думаю, тут поєднання політичного плюс бюрократичного, тому що, наприклад, Нідерланди запропонували свого часу, у кого є система Петріот, ми їх можемо придбати і передати Україні. Тобто політична або бюрократична складова, яка може виникнути після зміни влади в державі, коли прийдуть до старого очільника і скажуть, на якому чому ти передав, наприклад, Україні якусь систему, це одразу ж відходить. І тому ми кажемо про те, що насправді є політична складова, є бюрократична складова. Але я постійно кажу, що нам треба розмовляти з нашими західними партнерами мовою того, щоб створювати єдину систему протиповітряної оборони в Європі, що дозволить суттєво зменшити, наприклад, ті станції, які знаходяться в Європі просто на бойовому чергуванні, можуть бути передислоковані на територію України. Літаки, ми бачимо, вже Польща підіймає літаки. Літаки могли б здійснювати, наприклад, захист повітряного простору західної частини України. І ми можемо казати, що, наприклад, якщо наші західні партнери боються застосування, наприклад, стратегічної ядерної зброї з боку Росії, то за рахунок посиленої системи протиповітряної оборони ці ракети навіть не долетять до Європи, якщо за розрахунку вони будуть пролітати на територію, наприклад, України. Тому тут ми повинні вести діалог щодо створення єдиної системи протиповітряної оборони, яка дозволить, наприклад, захищати не тільки Україну, а й Європу в цілому. Ну і хвилинка у нас із дещо це залишається. Останнє питання із свіженького, що почув. Люди не розуміють, буває, як працює історія, коли оголошується повітряна тривога, є загроза і балістики, там може швидкісні цілі, а потім кажуть, працює РЕБ ворога. Що це фактично означає? Поясніть, будь ласка, нашому поглядацтву. Ну, це простою мовою, це, як би мовити, створення імпульсу сигналу, який нашими системами виявлення сприймається як прольот ракети. Тобто кожна система працює на виявлення, і є кожної ракети, кожної, наприклад, якоїсь там навіть техніки, яка працює, вона створює певні сигнали. І імітуючи ці сигнали, ворог намагається створити систему, начебто, запуск ракет. Насправді це просто радіоелектронна боротьба, тобто, як ми кажемо, це створення сигналу і на наших радіолокаційних системах виявлення або наших системах радіоелектронної розвідки відображається як якась повітряна ціль. Спасибі вам велике. Це імітація, звичайна, яка... Зрозуміло. Спасибі вам велике за те, що ви знайшли час і можливість. Анатолій, будемо чекати наступних з вами зустрічей і говорити про вітчизняну, у тому числі розвиток вітчизняної галузі радіоелектронної боротьби. Це дуже важливо. Анатолій Храпчинський цим займається, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, експерт з авіації, був з нами на живому зв'язку.